З 18 години вчорашнього дня і до ранку терористи продовжили вести як прицільний, так і провокаційний вогонь на всіх напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї загарбники вели вогонь по Старогнатівці, Піскам та Авдіївці. По Красногорівці близько опівночі застосували 82-мм міномети. На Артемівському напрямку з протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстріляв Зайцеве, Луганське та Майорськ. Також по Майорську працював і снайпер. На Луганському напрямку з гранатометів терористи обстріляли Трьохізбинку, а на Маріупольському вели прицільний вогонь по наших позиціях в районі Новотроїцьку. Всього за ніч противник обстріляв наші позиції 13 разів.